Усім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Сергій. А ну, сьогодні ми будемо проходити на нашому каналі таку чудову гру, як Спор. Так як ви, ну, все ж таки проголосували, що ми проходили на нашому каналі, багато хто, як я бачив, був проти цього. Ну, але, відверто кажучи, це є одна з найулюбленіших моїх дитячих ігор. Пам'ятаю, коли вона вийшла, для мене просто було це відкриття. А я був ярим прихильником ігор наподобія Sims, там, або таких, як Спор. Тож, не знаю, якщо вам буде подобатися проходження по Спор, ми обов'язково будемо це робити. І надалі. А в всякому випадку це все буде залежати від вас. Отже, шановні мої, The Spore. Це ігра, думаю, розказувати багато про неї не буду. Я так, як всі ви прекрасно її грали, багато хто з вас, і знаєте, що це за гра. Ну, але коротенько ось так вас ознайомлю. Нам дається вибір нашої планети, ну а також ми будемо в змозі пройти з клітичного такого рівня до рівня цивілізація і космічних пригод. А чудовий сюжет, водночас простенький, ну і досить захоплюючий. Є нас на вибір вибрати собі раціон питання, якого ми будемо, чи будемо ми травоядними, чи ми будемо там їсти м'ясо. Давайте виберемо м'ясо, це пропускаємо, важкість гри буде середня. І тепер у нас є вибір назвати планету. Ну хай буде це по стандарту, тому що Земля називати це буде якось, ну, банально, або ще якось, а краще хай воно так, як і є. Ну що ж, розпочинаємо, шановні мої. Сьогоднішній випуск, шановні мої, буде повністю присвячений, ну не знаю, цьому сценарію, а сценарію кліточки. Якщо, от бачите, розширення екрану вас може так не влаштовувати, то наступного випуску я це зміню, ну так як менше їсть, ну, ФСП через бандікам. Отже, як я і казав, будемо старатися в сьогоднішньому випуску лише такий пройти клітичний рівень, а потім перейдемо, напевно, в землю. Ну, вийдемо на поверхню і будемо будувати свою цивілізацію. Сюжет простенький. Водночас гра дуже простенька. Тут все ясно навіть, справді, воно створена гра тож для дітей. А мені подобаються такі ігри. Я, як і казав вам на початку, я дуже великий прихильник ігор наподобія Sims. Колись навіть я грався в Sims 3, є одна з найулюбленіших моїх ігор. Так як Sims 4 я вже не грав, бо не бачу там ніякої потреби її грати, бо досить нудна. Ну, не сподобалося мені, відверто вам скажу, Sims 4. Тож я вирішив після Sims 3 абсолютно нічого не грати в тому жанрі. От рухається за нами якась там падлюка, ну але ми також не пальцем рублені, а хоча багато проблем у нас тут є. Треба трошки підживитися, бо іще б один удар і нам просто-напросто вибили мози. А на клітичному рівні нам треба якомога швидше вийти з нього, стати як більшими. От бачите, от подивіться, от тут у нас є інструкція, ну все тут ясно, не буду я звертати на це увагу. А нам треба якомога швидше вирости, оце саме головна мета. На критичному рівні нам треба швидше вирости, потім перейти на планету, вийти на поверхність і будувати вже своє життя. Тобто ставати розумнішими, ставати більш такими, я не знаю, цивілізаційними. А в всякому випадку є у нас можливість, як я бачу, брачний, шлюбний танець зіграти, що дасть нам змогу, в свою чергу, робити модифікації різні до наших персонажів. А так, боремося ми з цим покидьком, а що ж він не хоче здаватися? Ну, але в нього ще одна є життя, от добре ми його прибираємо так потихеньку. І виростаємо до нових розмірів. Гра Спор. Я не буду просто тупо одно повторюватися, але для мене це просто щось. Пам'ятаю, коли я з братом моїм грав, хоча мій брат ніколи не любив грати такі ігри, я чесно вам скажу, він завжди любив спортивні ігри, ось на такий рахунок, а для нього було це все. Ну а для мене ось такі симулятори, політичні ігри, стратегії, було, як, не знаю, відкриття якесь. Я пам'ятаю, що коли ПК в нас не було, на телефоні виходили різні ігри, на рахунок там Sims, і ще якихось, а то я бавився днями і ночами
старався досконалюватися, старався там щось будувати або ще щось. А для мене якось було то завжди цікаво. От відверто вам скажу, для мене завжди були цікаві такі ігри. Можливо, навіть, от подивіться, і це і спричинило на вибір мій грати стратегії на українській мові на нашому каналі. Хоча можна було б грати якісь супер-пупер бойові блокбастери, так було, напевно, більше підписників. Так як стратегії мало кому любляться, кому мало вони навіть і цікаві. Розвиватися на Ютубі дуже важко з ними, ну але це любов до любимого і справи, от тут уже ні з чим його не зрівняєш. А ми швиденько зростаємо, от ніхрена собі, бля, як ти ж нас відкидуєш. Перейшли от одну ми чорточку, от бачите, там є роста нашого, нам доведеться ще перейти їх три. Сподіваюся, ніяких труднощів у нас із цим не буде. У сьогоднішньому випуску ми коротенько ось так із вами пограємо. Потім, думаю, шановні мої, якщо вас зацікавить ось такий проект, будемо грати і надалі, ну, але вже на поверхності. А все залежить від вас, і лише ви, шановні мої, будете вирішувати долю нашого каналу. Так як я стараюся робити і знімати ті відео, знімати ось такі проекти, які будуть цікаві вам. Я знаю навіть, що багато хто з вас, шановні мої, там критикують мене за те, що там часто за Україну граємо, або ще щось. І я постарався вам відповісти на ці запитання в відео до 1000 підписників. А тож, хто не дивився, хто ще не зрозумів, обов'язково подивіться, там буде коротенько все і зрозуміло, пояснено з мого боку. Чому ж це так, чому ж це так, а не інакше. А так, є в нас іще один фрагмент, ми швиденько ось так ростемо, їмо, хаваємо нових наших друзів клітичного рівня. А поки я не буду, знаєте, ну, можу сказати, брачний танець, ну, шлюбний танець, робити так, як давайте хоча б спробуємо, ну, дійти до 3-ї, до 4-ї позначки, а потім уже сконцентруємо на це увагу. А от там у нього ось ядовита тота, не подобається мені це, ну, але модифікувати себе дуже треба, а було б воно корисно, адже це єдиний шанс, щоб стати більшим, щоб стати, знаєте, там більш захищеними. Ось такі маленькі. От глянь, ніфіга собі, бляха-муха, а є в нас новий фрагмент, але боюся я, шановні мої, що зараз він ось цей мене дядько просто-напросто з'їсть. Ну, дуже ж велика ця клітинка, мілашка, от вона ще мілашкою називається. А так, рухаємося ми далі, за нами ще прямий якийсь покидьок, бляха, ти що ж ти таке твориш, ти дебіле, блін. Фак. Перша наша смерть. Ну, на такому критичному рівні. Усе буває. Давненько я вже не грав її. Хоча тут важкості ніякої не є. Ну, але все ж таки забув. От справді забув якось. А забалакався, став необачнішим або ще щось. Перепонок. Ось такий нас маленький, дивіться, створіннячко. Яке досить швиденько так літає. Ну, як літає? Швиденько воно ходить. І його важко знайти. Ну, як би там не було, хоча... Блін, давайте спробуємо ще одну чорточку перейти, щоб потім сконцентрувати увагу та провести шлюбний танець і модифікувати нашого героя. Так, кудись біжать, усі чимось зайняті, всі чимось стараються якомога швидше вирости. Ну, ігра проста. Сюжет тут, можу сказати, ніякий, водночас захоплюючий. Ну, який тут сюжет може бути? Давайте шлюбний танець візьмемо. Бо ми так повільно досить рухаємося і не дається нам змогу якомога швидше там ловити цих звірюшок маленьких і хавати їх. Є в нас можливість тепер модифікувати свого персонажа. Ну, давайте зробимо хоча б його якось швидшим, бо це важливо. Це справді важливо для нас. Ось сюди, а хай буде. Ну і шип. У нас є можливість це зробити, як я бачу, і все. Тож, хай так буде. Ось, най буде так, шановні мої. І на цьому ми... Ну, названня нам не треба абсолютно ніякого. Так, так, блін, ми ж... Який ім'я ж йому дати? Я навіть не знаю, як же ж ми назвемо свого звірюшку такого. А давайте... Не знаю, Тірекс або якось іще. Або, блін, а Тірекс не назвемо? Давайте Кокос. Хай буде Кокос у нас. Потім і змінимо своє названня, а нашого звірушку вже коли вийдемо на поверхню. Повинні ми були зробити це модифікування, так як нас вимушили на це наші обставини, яких ми пробуємо. Набагато швидше вже рухається наш персонаж, от подивіться, я б сказав, дуже набагато швидше. А це дасть нам змогу ловити ось таких звірушок, яких багато є м'яса.
От є наш і товариш, вже бачу нашого вида. А ну це вже щось. Так, рухаємося, хоча ми сьогодні стараємося, але все ж таки ні. Треба похавати от швиденько, швиденько цей похавати, як... І дасть воно нам трошки бонуса. Ось є. Супер. Відновили ми свої життухи і рухаємося за цим. А як же його звати? Бразун. От бачите, як його звати. Він повільно досить іде, але бляха-муха. Блін, ядовитими тими плющами він своїми фошкає мені в очі. Ну це не добре. Не буду більш обачнішим до нього ставитися. Тут є ще якийсь звірушок маленький. Йох, ох, ніхрена собі, як він вже скільки і як швиденько лізе. Поки ми не в силах нас донати навіть ось такого маленького звірушку, він швиденько так впорується. Є в нас можливість ось таких більш-менших брати. На критичному рівні досить цікаво проходити тут. Мені найбільше подобається ось такий рівень. Ми знищили ось такий вид. Як же ж він зветься? Переполоха. І хаваємо його м'ясо. От рухається за ним ось цей неприятель мій, який мене ж... Блін, хотів вже з'їсти ж його. Давай. Давай же ж, друже, з'їдай. А так, є. От бачите, це саме головне, що я хотів зробити. Я так і знав, що таким чином ми трошки зможемо разом з вами вийти на новий рівень. Як я бачу, бляха-муха. А як я бачу, шановні мої, тут більше таких уже небезпечних звірюшок, уже більш пошвалено все йде. Ми в воді, і це прекрасно. Це прекрасний критичний рівень, якого і цікаво грати водночас, ну і досить прикольно. На поверхні будемо досліджувати світ, будемо старатися, шановні мої, там, ну, зав'язувати або хороші відносини з різними такими маленькими звірятами, які також вийшли на таку стадію. Ну, або буде в нас можливість їх навіть з'їдати, вбивати і ставати, саме головне, буде наша мета лише найбільш розумнішими. І найшвидше вийти в космічний такий рівень. І так, полювання на різних звірушок у нас, ох, ніхрена собі, блін, подивіться. Ну, але є, знайшли ми один фрагмент, також, як я бачу, ось такого звірюшка, ми досить, ну, вдало, от подивіться, ми вдало йдемо по ньому, але не дай Бог він на нас обернеться, і це буде фатально для нас. Так, але ми не можемо його з'їсти, на превеликий жаль, от бачите, я його ж вбив, але з'їсти все ж таки його не можу. А дуже шкода, адже з нього було б дуже багато поживних живностей, які допомогли мені, ну не знаю, там, якомога швидше вирости набагато більше з одного лише такого монстра. Але знову ж таки ми полювали свою здобич, з'їдаємо її, потихеньку йдемо на третій пунктик і думаю, таким чином ми швиденько впораємося на критичному рівні. The Spore – хороша гра, я б рекомендував її багатьом нашим підписникам. Ну, я завжди всі ігри рекомендую, які проходжу на нашому каналі, так як стараюся, знаєте, в першу чергу награти лише хоча б, ну, хоча б то, що мені в першу чергу подобається. А потім уже бачу і, ну, дивлюся на те, як реагують на це люди. В групі у нас будуть іти різні описи по-любому, ну, як різні опитування, блін, перепрошую, я то вже ж... І стараюся якось наздогнати якось ось такого, от бачите, мілашку. Ну, давай. Бляха-муха. Ну, добре, що у нас є шипи ось ці. От подивіться, за допомогою таких шипів ми можемо їх контрнаступальну операцію провести. А пасивню, я б навіть так сказав. Ну, але... Ох, ніхрена собі. Так, знайшли ми нові... Ох, богатирська мені сила в плечі. Та ми просто в западні повні. Ми просто в повні западні, а ворогів тут дуже багато. Є травоїдні, звісно ж, звірюшки, ну, але до них нам ще поки далеко. Взяли ми ще один фрагмент, який допомагає нам модифікувати свого звірюшка, ну, але не буду я це робити тепер точно. А можливо, навіть на поверхні це вже зробимо. От подивіться, ось електричним струмом б'є. Ну, але ми змогли його швидше взяти до себе. Взяли і нагодували нашу звірюшку, хоч він брачний танець, ну, але я цього робити не буду поки що. А дуже весела гра і цікава водночас. Хоча вона для дітей, але в неї добре б розважитись та провести добрий час, точно ми, ну, в ній можемо, а це точно. А за що й подобаються мені ось такі ігри? Різноманітність на каналі робити це треба, це навіть і не обговорюється.
хто б що не казав, шановні мої. А я стараюся, от як бачите, навіть і по дві відео в день випущати. Ну, це пов'язано з тим, що я трошки змінив свою графік. І в знак того, що досить давненько не було випусків на нашому каналі, я стараюся більше випусків, ну, більше відео робити в один день. А це не завжди так буде, ну, але поки я можу це робити, ну, до тої пори буду і... Йох, карений бабай, та лише що ж ти нас лише чіпаєш? Відчепись ти, сволота одна. Та от бачите, він лише за нами йде, і хоч би що. І хоч би що, ну давай хоч... Ох, бляха-муха. А дуже шкода. От це вже третя, напевне, по рахунку смерть, яку ми здобули. Ну як здобули? А в якій ми померли в третьому, ну на критичному рівні. На рівні клітці. А, так, але знову, от бачите, переходимо на новий рівень, з'їдаємо вже з таких маленьких, для нас вони абсолютно ніякої важкості не складують. А, є травоїдні ось такі створіннячко, ми знову ж таки хаваємо більше хавчику, бачу тут іще знизу є. І швидесенько ростемо, стаємо більш сильними, от гляньте, більш сильними та впевнено рухаємося вперед до еволюції. А дуже шкода, що не випускають тепер ігри, ну як ці. Я б радий був пограти в них, я вам відверто скажу, дуже б радий був навіть пограти в такі ігри. А якби вийшла Spore 2, я б, чесно кажучи, був першим гравцем на українському ютубі, який би її точно пограв на своєму каналі. А так як це цікаво, по-перше, ну а по-друге, досить і весело, або ще щось там. Але на превеликий жаль, Electronic Arts вже не робить такі хороші ігри, як колись робили. Навіть вони Need for Speed не роблять. Блін. Хоча ми вбили його, але вже пізно. А навіть Need for Speed, я перепрошую, вони не роблять уже так, як треба. І вже після Undercover, або навіть якоїсь там частини, я навіть і призабув, я вже не грав, на превеликий жаль. Хоча дуже б хотілося пограти якісні гонки, ну, для себе, чи можливо навіть на нашому каналі. А зростаємо ми знову ж таки. От бачу ось цей пампушок. Пампушок іде до нас. Є в нас більше хавчику, ну, але цим користаються ось такі мілашки, ну, але вони нам абсолютно загрози ніякої не становлять за допомогою тих шипів, які в нас є. А ще плюс до того класно, от подивіться, скільки багато хавчику у нас тут є. А ми можемо просто їсти, хавати, рости, ставати більш сильними, більш потужними, що мені подобається. Багато їди, дуже багато їди, от гляньте. Я б сказав, ось дуже багато їди. А ще зовсім трошки ми вийдемо на новий рівень, і це буде фінальний рівень тут. А ось такий пампушка, маманя, блін, і названня у них досить прикольні такі, дає нам плюс, ох, ні хрена собі, бляха-муха. А куди ж ти рухаєшся? Ну, але, от, гляньте, ми трошки поїли, стали сильнішими, його змогли знищити, і все. От і все. А ще трошки, зовсім трошки, ще напевно цей один, і для нас на цьому, шановні мої, відео це закінчиться. А з'являється як отако якийсь мозок героя нашого, а потім в коментах ми можемо обсудити з вами, як назвемо нашу расу, планету або ще щось. Звісно ж, пишіть мені це в коментарях, буду радий почитати це. Залишайтеся активними, будьте активними, шановні мої, бо це дуже важливо. А ну що ж, переходимо ми на нову еволюційну таку позначку. От, як я вам і казав, три рази нас вбили. Ми вбили 10 кліток до другого такого формування. Ну і 34 клітки, бачите, вбили після брачного такого шлюбу. 50 кокос з'їв 58 порцій м'яса. А ми є плотоядними і тепер переходимо в нові історії. А так, 2 мільярди років і 800 мільйонів до цивілізації. А ну що ж, рухаємося далі. Перемога, шановні мої. От глянемо, як же ж ми вийдемо на поверхність, і на цьому закінчимо наш сьогоднішній випуск. Так, як я казав, будьте активними, мені дуже буде цікаво послухати, що ж ви думаєте на цей рахунок, чи варто проходити спорт, чи ні. От я забув, навіть нам є на вибір, дається, модифікувати свого персонажа. А ще можемо дати йому, шановні мої, от як я бачу, ноги. Ніхрена собі, блін. Боже, як я ж скучав за цією грою. Ви навіть собі не уявляєте. Це справді щось.
Це не передати ось такі ігри. А самі хороші спогади – це, звісно ж, спогади дитинства. І завдяки цих спогадів людина, напевно ж, таки, шановні мої, і живе, і радується ось таким спогадам. А так, є у нас це. А маленького свого героя робити не буду, хоча, знаєте, тут без різниці, великий ти чи маленький, товстий чи худий, це без різниці тут у сьогодні, ну, в такій грі. А так як розмір не определяє, на превеликий жаль, чи сильний, чи розумний наш персонаж. Ну, але зробити його треба якомога краще. Ось бачите, зубів поки ми не маємо, ми такі маємо клики. Це хай буде, ну, крила або ще щось. Ну, вони якось дають нам швидкість до пересування. Ну, хай буде так. Розкраску давайте виберемо. Ось якусь розкраску. Ну, така ні, не підходить нам, наприклад, жаль. Ну, хай буде, можливо, навіть така. Ось якось мені ось подобається, чесно кажучи, подобається. Хоча глянемо, що ще є далі. Адже можливості змінити нашого персонажа є дуже багато. Тож, можу сказати, в цьому і є, є одна з особливостей цієї гри. А так, трошки ми його змінили. Щупальця або ще щось. Ні. Краще я ось сюди зроблю, як руки або ще щось. Так, але якось треба мені його збільшити, зробити, щоб... О, супер. От супер. Оцього я й хотів зробити. А хвіст? Ну, хвіст, можливо, добре було. А так як хвіст допомагав колись динозаврам, щоб вони керували там, рухалися більш граціозно або ще щось. А хай буде так. Ось такий наш персонаж буде. А блін, а що ж ти не перекрасився? Я ж не зрозумів. Ось це саме головне. Я ж тебе перекрасив. Так, є. Ну, чудово. Ось так, шановні мої. Переходимо на поверхність і тепер вже остаточно закінчимо наш сьогоднішній випуск. Дуже радий був пограти в цю гру, згадати своє дитинство. Сподіваюся, вам випуск також сподобався. Ну, ставте лайки, там, не знаю, підписуйтеся на канал, це вже за вашим бажанням. Ну, а в всякому випадку мені сподобався ось цей випуск, так як приємні спогади стосовно цієї гри. Ось потихеньку ми будемо рухатися до цивілізації, до еволюції. Ось такими маленькими кроками, якими ми будемо старатися ставати розумнішими, ну, цивілізаційними ще, і створювати потім групу, общину, цивілізацію і космічну імперію. Гніздечко у нас уже є, вийшли ми на поверхність, і на цьому я прощаюся з вами. З вами, як завжди, був Закарпатський геймер. До побачення всім, та хай вам щастить!